Якщо ви колись хотіли би потрапити на райський острів, який закохує з першого погляду, де справжній тропічний рай, чудовий клімат, білі пляжі, кокосові пальми і вічне літо, то вам на Самуї. Ми побуваємо з вами в цікавих локаціях, незвичайних храмах і спробуємо багато тайської їжі. А також дізнаємось, чи справді Самуї – найдорожчий острів Таїланду. Тож вирушаємо в захопливу подорож. Приємного перегляду! Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Подорожі Надії. І сьогоднішній випуск про неймовірний райський острів Самуї. На острові Самуї ми не вперше. Відпочивали тут 7 років тому. Нам тоді дуже сподобалось, і ми обов'язково хотіли повернутися сюди. Але в цей раз ми не прилетіли, а можна сказати, приплили на паромі. Бо з Бангкоку на острови вже другий рік поспіль ми їдемо автобусом. Особливість поїздки на Самуї – паром. В ціну квитка він був включений. Подорож до острова паромом виявилась досить комфортною. Тут був кондиціонований салон, зручні сидіння і кафе, де можна випити каву і поїсти. Але я віддала перевагу відкритій палубі, тому що в салоні для мене було холодно, бо працюють кондиціонери. А по-друге, неймовірно захопливо зустрічати світанок у відкритому морі. Півтори години і ми на острові. На пірсі ми відразу взяли таксі і поїхали до пляжу Чавенг. Проїзд коштував 150 бат на одну людину. Цей раз ми зупинились в готелі Чавенг Біч Ков Резорт, який знаходиться всього за 20 хвилин їзди від аеропорту Самуї та 15 хвилин пішки від центру Чавенга, головного туристичного району острова. Як на мене, це ідеальне місце для тих, хто хоче бути близько до розваг, але при цьому насолоджуватись спокоєм пляжного відпочинку. Готель Чавенков пропонує 101 номер, серед яких є стандартні кімнати, в якій жила я, бунгало та віли. Усі вони оснащені кондиціонером, телевізором, міні-баром і холодильником. Моя улюблена локація готелю – це ресторан з терасою з неймовірним краєвидом на Сіамську затоку Південно-Китайського моря. Тут ми снідали. До речі, сніданки в готелі смачні і різноманітні. Завжди була європейська їжа, що важливо для тих, хто ще не звик до тайської. І, а вже ж, китайська і тайська. Тут для себе я відкрила тайський чай, який раніше не пробувала, а дарма. Я щиро рекомендую цей готель. Окремо хочу передати вітання персоналу Чавенг Ков. А зараз я хочу показати вам найпопулярніший пляж острова Самуї – Чавенг. Це найбільший і найвідоміший пляж острова, який простягається на близько 5 кілометрів уздовж східного узбережжя. Це ідеальне місце для тих, хто шукає білий пісок і бірюзове море. Бо пісок тут дрібний і м'який, а вода чиста і тепла.
Море зазвичай спокійне, з пологим заходом, що добре підходить для купання. Тричі на тиждень на Чавенк приїжджає найтмаркет. На інших пляжах він в інші дні. Давайте підемо і подивимося, що тут смачного можна скуштувати. Найтмаркет – це справжній рай для гурманів. Тут можна знайти смачну, недорогу і різноманітну їжу. Ходити по такому ринку особисто для мене захоплююча атракція. А ще мені завжди цікаво, як все готують. І деякі рецепти, які сподобались, зразу занотовую. І вже у себе вдома їх повторюю. Цей раз мій вибір пав на смажену лапшу пад-тай з креветками, яку приготували у мене на очах. І, до речі, цей рецепт легко повторити вдома. Давайте спробуємо цю лапшу. Хоча я вже здогадуюсь, що вона собою уявляє. Смачно. Вона трошки кисленька, солена, перчена. Все багатство смаку. Ще я звернула увагу на один цікавий десерт. Такого точно не пробувала. Правда, бентежило те, що в нього додавали зелену цибулю. Хоча пахло все кокосом. Давайте я це спробую. Хоча я навіть назву не знаю. Так думаю, що це кокосові панкейки. А нагадують вони мені рисову кашу. Молочну рисову кашу, яку я їла в дитсадку. Досить смачно. Десерт прикольний. І коштує всього 30 бат. Гуляти по ринку цікаво. Тут я побачила, як один майстер виготовляє різні сувеніри із кокосових горіхів. Ви тільки подивіться на його витвори мистецтва. Wonderful work. Wonderful. Coconut. А зранку я вирішила відвідати одне цікаве місце. Друзі, я вас привела до унікального місця – храму Ват Кунара. І особливість цього храму є те, що тут знаходиться мумія монаха. Мумія належить Луангпо Данг, буддійському ченцю, який помер у 1973 році.
у віці 79 років під час медитації. Перед своєю смертю він передбачив дату свого відходу та побажав, щоб його тіло залишили у храмі як нагадування про буддийські принципи. Тіло ченця зберіглося майже без змін, незважаючи на відсутність спеціальних методів бальзамування. Воно знаходиться у скляному саркофазі, і, на думку місцевих, це є свідченням сили його духовної практики та медитації. Особливо вражає те, що навіть десятиліття після смерті тіло залишається майже нетлінним. Для деяких туристів це може здаватися незвичайним видовищем, але для тайців мумія є символом життєвого циклу, нагадуючи про швидкоплинність життя та важливість духовного розвитку. Ват Кунарам – це не лише місце для поклоніння, а й центр медитації. Тут проводяться регулярні релігійні церемонії. В цьому храмі є можливість передбачити своє майбутнє. Для цього вам потрібно потрясти коробку з паличками, щоб одна з них випала. Паличка має свій номер. Мені випав номер 22. Зараз я його сфотографую і потім перекладу. І що цікаво, передбачення в мене вийшло таке ж саме, як в одному з храмів Бангкоку. У храмі є ще одна цікавинка, і це великий ритуальний гонг. Вважається, що якщо потерти центр гонгу долонею і він почне вібрувати та звучати, це є добрим знаком. Змочу руку у воді і спробую почути цей звук. В мене не виходить. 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 Неподалік від храму Ват Кунарам знаходиться Самуї Елефант Хоум. Ось туди ми і заглянемо. Місія цього центру полягає у збереженні та захисту азійських слонів. Я мала можливість побачити 3, погодувати і контактно поспілкуватись. Працівники центру розповіли, що це слонихи Куларп, Малі і Чаба. Одна з них виявилась моєю одноліткою, і саме з нею я знайшла спільну мову. Тут можна купити корзину фруктів за 200 бат і погодувати цих красунь. Відвідування Самуї Елефант Хоум надає унікальну можливість взаємодіяти зі слонами в їхньому природньому середовищі, одночасно підтримуючи зусилля зі збереження та реабілітації цих неймовірних тварин. Острів Самуї називають островом мільйона кокосових пальм. І дійсно, за даними, тут їх росте більше мільйона. Уряд Таїланду на законодавчому рівні заборонив зводити будинки на острові вище 3 поверхів, тобто не вище висоти кокосових пальм. Це зроблено для того, щоб не псувати тропічну райську атмосферу Самуї. До речі, всім нам добре відома реклама батончика Баунті «Райська насолода» знімалася саме тут, на острові Самуї. На острові Самуї, окрім відомих кокосових плантацій, також є каучукові плантації.
Тут вперше я їх побачила і дізналась, як добувають каучук з дерев Гевеї. Таїланд, до речі, основна країна з видобутку каучуку в світі. А ще я вперше побачила, як росте король фруктів дуріан. Сьогодні ми прийшли до пам'яток, які створила сама природа. Тайці їх називають бабуся і дідусь. Давайте з вами подивимось на цю цікаву парочку. Ці скелі привертають увагу своєю формою, яка нагадує чоловічі та жіночі статеві органи. З ними пов'язана місцева легенда, яка пояснює їх походження. Згідно з легендою, жили колись дідусь та бабуся, які вирушили морем до сусідньої провінції, щоб знайти наречену для свого сина. Під час подорожі вони потрапили в сильний шторм біля берегів Самої. На жаль, їх човен затонув, і вони загинули. Боги, бачачи їхні чисті наміри та любов до сина, перетворили їхні тіла на скелі, які нині відомі як бабуся та дідусь. Ці скелі стали символом чистоти намірів і вічної любові. На ринку біля скель я хочу спробувати популярні тайські ласощі, які ви можете привезти додому в якості сувеніру. І це кокосовий ірис, який готують прямо тут. Хочу спробувати цю карамель. Це кокосова карамель, яка вона на смак, але дуже важко її відкрити. Вона така рідесенька. Дивіться, яка вона. Прикольно. Вона смачна, не дуже солодка. Раджу вам її спробувати. Тут можна купити її на презент. І ви можете привезти її своїм родичам. Ще коли я була вдома, то запланувала відвідати один храм, який побачила на фото. Тоді він вразив мене своїм кольором і красою. Хотіла порівняти, чи такий він в реальності, чи це фотошоп. Його назва – Червоний храм Ват Рачатамарам. Храм отримав свою назву завдяки насиченому червоному кольору. Може здатися, що він побудований з глини, а насправді основним матеріалом є бетон, пофарбований у червоний колір. Тут можна залишитись на години, щоб розглядати всі візерунки і фрески. Всередині храму той самий червонуватий тон. На протилежній від входу стіні розташована статуя сидячого Будди, а стіни прикрашені скульптурами та ілюстраціями, які відображають буддійські традиції та культуру Самої.
Храмовий комплекс розташований поблизу моря, і під час відпливу можна побачити камінь-змію, що дав назву храму. Тут знаходиться одна з найстаріших на острові пагод, вік якої становить близько 250 років. А ще у 1962 році цю пагоду відвідали члени королівської родини Таїланду, що підкреслює її значущість. Вже коли ми йшли з храму, я побачила, як жінка чистить стеблини цукрового тростнику. І захотіла спробувати напій з нього. Madam, how much? One bag and... Okay. Okay, thank you. Take away. Okay, to go. Зараз приблизно плюс 35, я така мокра, така гарна. Вирішила випити напій з цукрового тростнику і розповім вам, що він собою уявляє. Боже, це дуже солодко. Таке враження, що я взяла воду, туди дала десь 3-4 ложки цукру і не помішуючи. Бо не люблю солодкого. Це для мене too much. На острові, як в цілому в Таїланді, я неодноразово побачила ресторани і кафе, які відзначені в путівнику Мішлен. І зараз хочу показати вам одне з таких пляжних кафе. Тут затишна атмосфера, а головне – гарний краєвид, смачна тайська і європейські кухні, а також доступні ціни, як для закладу з відміткою Мішлен. Так, наприклад, том-ям з креветками коштує 195 бат, а французький луковий суп – 75 бат. І зовсім поруч з таким рестораном можна побачити, як місцеві купують їжу в мокашницях прямо з землі. І вона їм смакує. Я би точно не наважилась спробувати її. Хоча виглядає вона навіть дуже апетитно. На Самуї є ще одна неймовірна локація, яку я також хотіла відвідати. Це камінь Оверлап Стоун – величезний гладкий валун, який балансує на краю скелі. Але замість того, щоб приїхати сюди на таксі чи Санктау, я йшла до нього пішки та й ще в саму жару. І скажу вам чесно, що цей підйом я запам'ятаю надовго. Але мої зусилля не були марними. Звідси відкривається фантастичний панорамний вид на джунглі та узбережжя острова. Видно пляжі Ламай та Хуатанон, а також безкрайнє море. Вартість цього відвідування коштує 200 бат. В цю ціну входить один безалкогольний напій,
Хоча після мого підйому я б не відмовилась від склянки холодного пива. Місцеві вірять, що камінь має сильну енергетику. Його вважають символом стабільності та гармонії. Недарма сюди приїжджають багато туристів, щоб відчути її. Відчула цю енергетику і я. Ще одне з обов'язкових місць для відвідування на острові є Сільвер Біч. Він вважається одним із найкрасивіших пляжів на Самуї. Розташований між популярними пляжами Чавенг і Ламай. Тут білий дрібний пісок, кришталево чиста вода і мальовничий краєвид, який створює затишну атмосферу. Я при можливості завжди намагаюся відвідати місцеві ринки, бо саме там можна відчути весь колорит місця, а також спробувати щось невідоме. От мене пригостили таким яблуком. Називається тайландське яблуко. А на смак, як таке наше, яке перестояло, підгнило. Зазирнула я і на рибний ринок, щоб дізнатись, яку тут продають рибу і скільки коштують різноманітні морепродукти. Останній раз на ринках я їх купляла на Шрі-Ланці. Там у мене була можливість їх самостійно приготувати. Тут, на Самуї, в мене такої можливості немає. Але я вам зараз покажу, де я купляла креветки, кальмари і інші морепродукти. І це Tesco Lotus. Мені дуже подобається сітка цих супермаркетів на Самуї. По-перше, тут є фудкорти не тільки з азійською їжею, а ще з їжею, до якої ми звикли. Наприклад, борщ, пельмені, котлета з пюре, сирники. А для тих, хто не любить тайську їжу, чи вона вже приїлася, це справжня знахідка. По-друге, тут хороші ціни, свіжі морепродукти і відмінне їх зберігання, без хмари мух, як на ринку. А ще тут вам їх і приготують. Ми з вами відвідаємо ще один популярний пляж на острові Самуї. Це пляж Ламай. Вперше, коли я була тут, жила саме на Ламай. Він відомий своєю мальовничою природою, більш спокійнішою атмосферою і наявністю більшості цікавих локацій. Так, дідусі бабуся, Червоний храм, Оверлапстоун, водоспади знаходяться саме в цій частині острову.
Пісок тут дрібний і світлий. Вода зазвичай чиста, особливо в центральній та південній частинах пляжу. Вхід у воду досить плавний, але вже за кілька метрів починається глибина. Заглянула я в готель, в якому відпочивала 7 років тому. І мені знову тут сподобалось. Але якщо б мене запитали, який пляж мені подобається більше, я б обрала Чавенг. Хоча на Ла-Маї ціни на їжу в кафе нижчі. Ось, наприклад, ця риба коштує 150 бат. На Чавенгу вона коштує 220 бат. На острові є одне місце, яке люблять блогери з усього світу. З цієї локації відкривається як на долоні злітна смуга міжнародного аеропорту Самуї. І це пагода Кхао-Хуаджук. Вона знаходиться на вершині пагорба, поблизу озера Чавенг. Це неймовірне місце з особливою енергетикою і краєвидом. Вхідний квиток до храму коштує 20 бат. Всередині храму можна отримати благословення від монахів та взяти додому браслет на згадку про візит. Підйом до пагоди включає кілька сходинок, але зусилля винагороджуються приголомшливим видом на острів та можливістю спостерігати за злетами та посадками літаків. Коли ми були в храмі, почалася сильна злива. І мене завжди здивувало, що вода тепла, не так, як у нас. Ввечері ми зазвичай йшли в центр Самуї. Це один з найбільших торгових центрів на острові. Мені дуже подобається його тропічний стиль з відкритими просторами, де багато зелені та природного освітлення. А ще тут дуже багато магазинів. Але є один особливий, мій улюблений, про який я хочу вам розповісти. І це бутик Джим Томпсон. Джим Томпсон – американський бізнесмен, відомий як шовковий король Таїланду.
Після закінчення Другої світової війни він оселився в Бангкоку і фактично відродив занепадаючи на той час ремесло виробництва тайського шовку, перетворивши його на всесвітньо відомий бренд. В 1967 році бізнесмен зник за загадкових обставин. Зникнення Джима Томпсона залишається однією з найбільших таємниць ХХ століття. Як на мене, магазин Джима Томпсона – це не просто точка продажу краси, а витвір мистецтва. У торговому центрі Централ Самуї є фудкорт із великим вибором страв тайської та міжнародної кухні. Особисто для мене цей фудкорт – місце експериментів. Я хочу спробувати янтафо сіфуд. По кольору цей суп нагадав мені борщ, хоча це точно не борщ, за яким я дуже скучила. Він гострий, солодкувато-кислий і, на мій погляд, гарна альтернатива том-яму. В торговому центрі часто проводяться ярмарки, культурні заходи, виставки, на які ми неодноразово попадали. Це чудово, коли є можливість познайомитись з іншими культурами. Одним з найгарніших інстаграмних і цікавих на острові Самуї храмів є храм Wat Playa Layem. Ось його я вирішила і відвідати. Головною окрасою цього храмового комплексу є велична 18-рука статуя богині. Богиню звуть Гуань-інь, що в перекладі означає «та, що чує плач світу». А 18 рук символізують її здатність допомагати всім, хто звертається з молитвами.
Поруч є статуя щасливого Будди. І існує повір'я, що якщо обійти цю статую 3 рази за годинниковою стрілкою, ваше бажання обов'язково здійсниться. Храм оточений мальовничими ставками, скоропами та сомами. Таких великих риб я давно не бачила. А ще ви маєте можливість їх погодувати. Для цього вам тільки треба придбати за 10 бат корм. І, як на мене, це родзинка цього храму. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій інстаграм і ютуб канал, коментуйте і лайкайте це відео, бо саме це просуває україномовний контент. До нових подорожей!